6 січня у Львові відбулись урочистості із винесенням та встановленням Різдвяного дідуха. Біля ратуші львів'яни сформували колону та вирушили на площу Яворського, де й встановили триметрового дідуха. Дідух ми виносимо вже теж не один рік, але традиція ця набагато більша, ніж навіть наш древній рік, і багато тисяч років. А в християнство вона прийшла взагалі з особливою місцею, тому що дідух має два великих символи. Це символ того, що наступний рік не буде голодним, тому що в кожному дідуху є неодмолочений сніг, чи то жито, чи то пшениці. І друга прекрасна така значимість дідуха, тому що дідух неможливо переломити. Він символізує єдність. Один колосок завжди ламається у всіх, а вже сплетений отакий дідок, більший чи менший, його зламати неможливо. Так, я думаю, як і українці. В одному ми не сили, а разом дідокові родини ми різдвяними, велика українська сила.